Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день сина. Цього дня батьки вітають своїх синів, а сини виявляють увагу до батьків та дякують за любов і турботу. В першу чергу за те, що вони вклали в мене тільки своєї любові і часу. Оп'ять же, щоб мене виростити як нормальну людину. Ну, тому я їм дуже вдячний. Як ви думаєте, ви хороший син? Ну, мама поки не жалувалася. Виховання дитини відіграє важливу роль, адже саме в дитинстві закладаються основні поняття та розуміння. Одинаково треба виховувати, труднощі є. Син має бути відповідальний, в першу чергу мужній і бути чоловіком справжнім. Батьки більше опікають і якби роблять таких їх все маленькими-маленькими, не дають їм можливості вирости самим. І діти потім, виходить, такі, ну, не всі, але буває багато випадків, трошки безвідповідальні. Хлопцям потрібен тато, любов, увагу, піклування, постійно розмовляти. Дітям потрібно, крім того, що побутові умови створювати, ще й потрібно проводити задушевні розмови, щоб були довірливі стосунки. Всі сини цього дня традиційно повинні подякувати своїм батькам. Дівчата переконані, що виховувати синів необхідно справжніми чоловіками в усі часи, адже такі риси, як відповідальність, справедливість і гідність, завжди повинні бути притаманними кожному чоловіку. В сучасному світі, я думаю, дуже важко на сьогоднішній день виховати справжнього чоловіка, такого, як ми звикли його бачити. Тобто мужнього, того, який готовий за свою сім'ю все зробити, який готовий захистити жінку, який по своїй натурі є захисник і є охорона і вірне плече сім'ї. Міжнародний день сина – сімейне свято, яке повинно нагадати нам про важливість правильного виховання дітей та про вдячність.